Друзі, у нас вже в гостях Роман Білокінський, керівник громадської організації «Півострів Змін», заліщиків, як не дивно. Дуже було б дивно, якби він був зі Збаржа чи Кременця, але ні. Саме зараз ми будемо говорити про заліщики. Романе, доброго ранку. Раді тебе бачити такої ранньої пори у студії «Файного ранку». Ми насправді весь тиждень присвячуємо розмовам про активну молодь різних районних центрів. Починаємо з заліщик. Ти, як вже сказав Юрко, голова громадської організації «Півострів Змін», і нам цікаво, зрештою, яким чином створилася ця організація? Чому вирішили її створити? Що мотивувало? Насправді, то була ідея, ну, десь моя в один момент, але я запалився ідеєю з Бражан, від Алли Соколовської. Вона проводила фестиваль «Рурисько» там кілька років підряд. І мені стало цікаво, як молоді люди, в принципі, такий масштабний проект можуть втілити в життя. Приїхав додому, то був січень, здається, і написав їй на той час ВКонтакті, сказала, приїжджай. Ну, і дуже дивно було, якось так, така історія, бо перше ми зустрілись з нею поспілкуватись про громадську роботу в колонії для неповнолітніх бажаних. Вони робили там КВН. Цікаво. Я приїхав, поділилися досвідом, дали документи, ну, і вже по кальці їхній ми почали працювати. Ну, так пішло, поїхали, запустилися. Знаєш, зараз от раніше, дивлячись на афішу там Тернополя, це було зрозуміло, там, що дуже багато артистів їдуть в Тернопіль, виступають, дають концерти. Але останнім часом дуже багато, я помічаю, заходів, які відбуваються і в заліщиках по дорозі. І от мені цікаво, зокрема, зрозуміти, як формується, зокрема, в малих містах аудиторія, яка приходить на ті чи інші заходи. Що цікаво, зокрема, в менших містах для людей, які заходи є в більшому тренді, що хочуть люди послухати, побачити, відвідати? Ну, з досвіду, мабуть, можу сказати, що це здебільшого якісь гумористичні шоу, на які люди будуть йти. Uh-huh. Головне, щоб ціна не дуже висока була. Але вони навіть готові платити? Готові, так. Колись в 2013-му, здається, ми робили, привозили команду КВН з Берегомета, боже, не пригадаю. Та вона так і називалася «Берегомет». Ні, то інакше було. А, то інакше. З Уцулом ми зв'язані. От, і коли я спілкувався попередньо, я казав, що, ну, в 13-му році на той час, мабуть, 20 гривень за вхід ніхто не дасть. Ми зробили вхід по там 15, здається, дуже так дешево. Але, беручи, от в березні... На той час 15 гривень, то чекай, багато, ну, великі гроші. Принципі, так. Але от в березні місяці я привозив Єгора Грушина до нас в Заліщики. Ми змогли продати 57 аж квитків. По 100 гривень, це питання було, що день перед тим в Чернівцях виступав, і квиток стартував від 230 гривень. Людям цікаво було тоді, що вчителька музичної школи десь почув таку фразу, бляха, ну чому нас, якби, скажімо, не заставили... Це була прийти? Цитата зараз, так? Чому нас не заставили десь прийти на концерт, тому що люди не цікавляться. Вони побачили афішу, але щоб зайти нехай в інтернет подивитися, хто це і чому він приїжджає, то, ну, якось часу не вистачає, мабуть. Воно в маленьких містах є невигідно, скажімо, фінансово, бо тому що в кінцевому результаті десь ти мусиш перекривати всі витрати. Ну, але воно того вартує. Дивіденди воно якісь приносить інші, не фінансові, не матеріальні, але воно вартує того. Зрештою, саме такі заходи формують глядацьку і слухацьку аудиторію на майбутнє, маленькими кроками. Ми вже згадали про те, що організація існує не один рік. Чим можна похизуватися з таких здобутків, досягнень за ці декілька років? З 2012 року організація найбільше досягнень в мене на футболці. Класна футболка. Вона в трьох екземплярах, ще двоє організаторів тільки такі мали, а волонтери білі. В 2017-му там у нас був такий масштабний фестиваль, хоча, знову-таки, фінансово він нам був дуже влетілим, я так, гроші. Ну, але тим не менше, якось старалися віддати. І, ну, я порахував десь порядка 2500 відвідувачів за два дні. Це ті, які купили квитки, бо ті, які перелазили через забор, то... Це інший контингент. Ну, їх десь чоловік 500-700 також було. В принципі, я був задоволений, це там три доби без сну, я не думав, що організм настільки може не спати, але... Чи мені зраджує пам'ять, там дуже великі гурти були високого рівня, це були і Vivienne Mort, здається, так? Vivienne Mort, Detach, Карна, було багато всіх, не пригадаю зараз, ну... Пригадую, Vivienne Mort зібрав, мабуть, найбільшу аудиторію, хоча це був перший день і якраз погода нам зіпсувала трохи відвідувачів, але на неї прийшли, на Vivienne Mort прийшло дуже багато людей насправді.
Були багато промахів, насправді. Дуже цікаво було, що багато волонтерів було з то з Одеси, то з Дніпра, то ще звідки, зі всієї України, насправді, з'їхались. Ну, якось така команда волонтерів тоді була. А молодіжний актив у середок, у самих Заліщиках є отакий от кістяк, на який ти можеш покластися? Зараз, в принципі, за останній рік, після того, як ми створили молодіжний центр, чи молодіжний простір, як ми його називаємо, вулик наш, до нас підтягнулись трохи молоді. Вони зараз ініціюють різні якісь проекти. Від малого ми пробуємо віддати їм в руки там перегляд чи кінофільмів в парку, десь в вулику, ще якісь речі такі дрібніші. Ну, наразі нас так якось, скажем, як керівники, бо ми не вважаю себе керівниками, нас двоє, я, Марішка Шийко, я, яка там півтора року ми знайомі, але вона настільки сильно влилася в півострів змін, що ну, я тепер просто не знаю, як без неї взагалі працювати. Ну, а ти десь... згадуєш за кінофільми, вибач, що я тебе перебуваю, а що найбільше хочуть дивитися люди? Ми взяли за основу, ну, в 2017-му спробували і зрозуміли, що формат спочатку мультик, який заходить дітям і дорослим, а після того вже якесь кіно, на яке залишаються, в принципі, старші люди, дітей відводять додому спати, і зазвичай отак, якийсь мультик, кіно і... За один вечір. Згадали про молодіжний центр. Можливо, проанонсуєш події, які зовсім скоро відбуватимуться саме в Заліщиках, які ні в якому разі не можна прогавити. Які ні в якому разі, можливо, не з молодіжним центром, але я вважаю, що прогавити не можна. У нас в кінці місяця, 30-31, здається, червня, у нас планується Інструмфест, це фестиваль інструментальної музики. Займається цим Тетяна Воронова, вона з Києва. Вартує, мабуть, туди з'їздити. Не знаю, наскільки відвідувачів багато буде, але я так щиро вірю в те, що їй окупиться насправді ці всі витрати. От десь, можливо, є переговори зараз спустити зіплайн через Дністер, що мало би притягнути трішки людей. Ну і День міста, скажімо так, чи День молоді, День міста, День Конституції. Ми плануємо в один день зробити день перед цим інструмфестом в центрі міста Заліщики, запросити кілька гуртів буквально. Для розігріву перед фестивалем. Так, ну, десь приблизно для розігріву. Ти розумієш, в тому плані, ну, чи актив Заліщик, зокрема, от зараз ж ми пам'ятаємо цей фільм, який на початку року вийшов, «Скажене весілля» називався, там, до речі, згадувалось інший населений пункт, але було дуже дивно побачити на заставках Заліщики, та, і всі, в принципі, з Тернопільщини вгадали, про що йде мова, і зараз, фактично, ну, Заліщики стають, вони були, і зараз вони тільки набирають такої дуже цікавої туристичної привабливості. Загалом, людина, яка ніколи не була в Заліщиках, яка от вирішила от на Гамана приїхати і от подивитися це місто. Що найкраще потрібно відвідати? Чи є, можливо, якісь туристичні вказівники, якісь місця? От, чи, можливо, є якийсь центр, де можна, не знаю, взяти там якийсь буклетик і подивитися? Туристичний інформаційний, так? Тут піде. До туристичного інформаційного центру ми ще не дожилися. Нещодавно в центрі міста повісили вказівник, скажімо, з картою міста і місцями, що варто би відвідати. Це вже дуже. З 2016 року відновлено, так, добре відновлено два парки наші, варто в них подивитися. В центрі костел, який, можливо, найстарішою, не буду казати, будівлею є. Ну і, звісно, панорама, це вже Чернівецька область, але ну, всі їдуть на панораму, скажімо так. Хоча потім дуже сильно кажуть, яка погана дорога саме там на Чернівеччині, але ну, і пов'язується з Заліщиками, відповідно, ну, хоча дві різні області. Чекай, панорама – це вже Чернівецька область? Так. Село Хрещатик, це кордон старий колись Польщі і Румунії, тепер Чернівецької і Тернопільської області. Ну і щороку туриста більше все з'являється насправді в місті. Шкода, що інфраструктура ще не настільки розвинена, що він залишався в місті. Ну, з часом воно набирає обертів. Зараз наш мер планує йти, ну, тобто пройшов 50 лідерів на проект «Нові лідери». І десь планує, в принципі, розвиток туристичного кластеру. Є в нас ідея створення там хостелу, ще щось, але дочекаємося, побачимо, як це все піде. Насправді, кожен організатор чогось, чи це фестивалю, чи, наприклад, починаючі гурти, вони прагнуть до чогось масштабного. Зокрема, ти, як керівник громадської організації, до чого прагнеш? Колись я був в гурті і прагнув до великого фестивалю виступити на сцені, а потім взявся за організацію і перестав думати про сцену, а дивитися знизу на сцену. Хотілося б, ну, знаю,
Іспанії десь є бої помідорами, скажімо так, так як наш край там томатний і десь томатофестик, це хтось називає. Ну цікаво би було, як би в Заліщиках можна було покидати з тонами помідорів. Думаю, люди би з'їхалися. Зараз, ну, зараз це... глядачі отак от під серце, отак от. Чим він хоче кидати? Їжу. Але мало би бути якось так ефектно насправді. Це цікаво. Романе, загалом запрошую до Заліщик. Кажи, що от ти от маєш ось цю камеру, яка от на тебе от направлена. Одним оком так дивиться. Та. Запрошуй, кажи, що згадай, що є найголовніше, саме які події цього літа потрібно відвідати обов'язково. І ангажуй приїжджати до вашої місця. Трішки дочекатися, поки впаде Дністер, і тоді всі направду нас, бо вартує насправді побачити місто і всередини, і зверху, скажімо так, ну і відчути стрімку річку Дністер, яку там десь хотіли забудувати ГЕСами, ну, але ми будемо за нею стояти. Тому запрошую в Заліщик і буду радий бачити. Друзі, ми Романе спочатку, ми тобі дякуємо за те, що ти до нас завітав, приїхав в Заліщик, ми вже пожартували перед тим, що чим ти добирався в Заліщиків, але ти сказав, що ти переночував у Тернополі, так що все окей, ми тобі дякуємо, що ти завітав до нас на ефір, а ми продовжуємо файний ранок, нас ще дійсно дуже багато цікавого, і обов'язково відвідуйте наші найкращі куточки області, тому що дійсно відкривати потрібно спочатку те, що перед вами, а потім різноманітні Єгипети і так далі, і Болгарії і так далі.